Сьогодні четвер, 21 липня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», «Ніс-ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаївській області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. До новин у прифронтовій Миколаївщині. Росіяни продовжують обстрілювати територіальні громади області. Прильоти зафіксовані в Галицинівській, Шевченківській, Широківській та Березнігуватській громадах. Пошкоджені житлові будинки, знову горіли поля із зерновими. На жаль, є загиблі. Ще дві людини отримали поранення. Нині в лікарнях Миколаєва реабілітацію проходять 280 громадян, які стали жертвами російського збройного терору. Також сьогодні близько 3:00 армія РФ знову кілька разів вдарила ракетами по Миколаєву. Влучання сталося в низку цивільних об'єктів, серед яких АЗС, газогін та приватна автомийка. Наші кореспонденти вже побували на місці обстрілу, тож деталі далі у сюжеті. Складно сказати, чим автомийка та шиномонтаж загрожують безпеці Російської Федерації, армія якої цієї ночі знову вдарила ракетами С-300 по даному цивільному об'єкту. Ніч на 21 липня знову принесла страх і тривогу в мирні оселі миколаївців. Близько 3:00 російські терористи розпочали серію ударів. Загалом у місто прилетіло 7 ворожих ракет. Рятувальні служби ліквідували всі займання, що виникли внаслідок обстрілів. Одна з ракет впала на приватну ділянку, де розташовувалися автомийка, станція шиномонтажу та автозаправка. Дивом не зачепило балон зі скрапленим газом, який знаходився на відстані менше десятка метрів до місця влучання ракети. Не воєнний об'єкт ніякий, не присутствують тут ніякі не війська, нічого. Повністю цивільний об'єкт. Жертв вдалося уникнути. Відомо про одного постраждалого. Це охоронець території, який на момент вибуху був на своєму робочому місці. У чоловіка струс мозку і кілька незначних поранень. Наразі на локації працюють комунальники та співробітники підприємств і ліквідовують наслідки нічних обстрілів. Вибухова хвиля призвела і до значних ушкоджень офісу приватної компанії, яка займалася облаштуванням сонячних батарей. Вибух повиносив вікна, розірвав перекриття на стелі та понівечив робочі кабінети. Такий ось ранок у нас стався сьогодні. Це наша переговорна кімната була, вікон немає. Тут у нас колеги займалися енергосервісом, енергоефективністю. Це моє робоче місце, там бухгалтерія у нас. Двері чогось поїхали. Двері поїхали назовню. Це наша чилова зона. Ми тут відпочивали, обідали. Також внаслідок обстрілу цього району постраждало чимало житлових будинків. 10 будинків постраждало. Це вибиті шибки, криша частково. Ну і такі невеликі, незначні руйнування. Адміністрацією району проводиться робота щодо видачі плівки, брезенту, у кого постраждали там будинки. Тобто проводиться робота з населенням. Роботи тривають. І через регулярні обстріли не припиняються майже ні на день, визнають працівники районної адміністрації. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март». Для Є новин. Також серйозно постраждав і склад з гуманітаркою. Там внаслідок влучання зайнялося приміщення площею кілька сотень квадратних метрів. Його гасили десятки рятувальників. Ці відеокадри нічного обстрілу по складах оприлюднив голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім у своєму твіттері. На ньому чітко видно, як ракета потрапляє у складські приміщення. На тепер відомо, російські окупанти вдарили 2 ракетами близько 3:00. Від удару виникла масштабна пожежа. Зайнялися складські приміщення, де зберігалась гуманітарка. Тисячі тонн продукції, призначеної для дітей, людей похилого віку та тим, кому необхідна допомога, повністю згоріли. Площа пожежі становила 1500 квадратних метрів. Додатково залучалися поліцейські та співробітники Миколаївгазу. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ. Для Є новин.
На півдні Збройні сили України знищили понад 100 окупантів та 6 складів з боєприпасами за добу, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Українські військові нанесли 10 авіаційних ударів, 3 гелікоптерних і ще 7 із застосуванням бомбардувальників та літаків штурмової авіації. 5 разів вдалося уразити ворожі опорні пункти, 3 рази – скупчення живої сили і техніки на Херсонщині. Ще 2 рази влучили в склади боєприпасів на Миколаївщині і Херсонщині. Від сьогодні у Миколаєві підвищується вартість проїзду в громадському транспорті. Поїздка в так званих «зелених» автобусах «Миколаїв-Пастрансу» обійдеться у 12-20 гривень, залежно від відстані, а у маршрутках приватних перевізників – у 14-20 гривень. Для дітей шкільного віку від 6 до 14 років у період з 1 вересня до 1 червня вартість проїзду автобусами на міських маршрутах складатиме 7 гривень. На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від 4 провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також доєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе, вірте в перемогу України. До зустрічі!